Закликав заборонити чоловікам виїзд за кордон ще на 3 роки після війни. Вадим Денисенко, якому приписали посаду радника міністра внутрішніх справ, сколихнув суспільство. У МВС від подібних заяв відхрещується. Мовляв, від міністерства подібних заяв не було. А Денисенко в них взагалі не працює. Він керівник Інституту майбутнього. Нагадаю, раніше Вадим Денисенко закликав навіть після перемоги обмежити виїзд чоловікам за кордон. Бо в інакшому випадку, цитую, ми не збережемося як нація. Варто відзначити, неповнолітній син псевдорадника під час війни подорожує Європою. Користувачі знайшли нібито його YouTube-канал. Щоправда, відео поспіхом з нього намагались видалити. В ЗСУ підтвердили удар по Чонгарському та Генічеському мостах. Вони з'єднують Крим з материковою Україною. Вдень окупаційна влада Херсонщини заявила про прильоти по шляхопроводу. Гауляйтер Сальдо повідомив, що пошкоджено несучі конструкції, буцімто внаслідок ракетного удару. Окупанти заявили, що ЗСУ обстріляли міст через Генічеську протоку, що з'єднує окуповане місто з Арабатською стрілкою. Загарбники відзвітували, що 9 з 12 ракет збили сили протиповітряної оборони. Крім того, також повідомляли про поранення одного цивільного. Також, за словами колаборанта Сальдо, перебито газопровід зі стрілківського родовища в Генічеську. Мовляв, понад 20 тисяч жителів міста залишились без газопостачання. Ба більше, колаборант запевняє, що важливого військового значення Чонгарський міст для армії РФ не мав. Зараз тимчасово проїзд здійснюється через КПП «Армянськ» та «Красноперекопськ». Сьогодні на монументі «Батьківщина-мати» встановили тризуб. Український герб доставили ще вчора ввечері. Однак через неможливість закріпити його у темний період доби, монтажні роботи перенесли на ранок. Раніше щита «Батьківщина-мати» демонтували радянський серп і молот. За словами колишнього міністра культури та інформаційної політики, це був складний, відповідальний, історичний проект. Повністю роботи зі зміни герба на український тризуб мають завершити до Дня Незалежності – 24 серпня. 2-літніх людей отримали поранення. Війська РФ знову обстріляли Харківщину, повідомили в обласній поліції. Після 11-ї село Путникове опинилось під вогнем ворога. Гатили з артилерії. Внаслідок ворожого удару пошкоджений приватний будинок. На місці події працювала слідчо-оперативна група, експерти та вибухотехніки. Вже об 11:30 ворог завдав удару по селу Подоли Куп'янського району. Попередньо керованою авіабомбою ФАБ-250. Загинула 65-річна жінка. Її 66-річного чоловіка з пораненнями госпіталізовано до лікарні. Удари по українських аеродромах неефективні. Авіація у нас доволі таки мобільна, заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Коли росіяни обстріляли аеродром у Старокостянтинові на Хмельниччині, льотчики передислокували літаки на інші аеродроми України. У нас десятки оперативних литовищ, наголосив Ігнат. Варто відзначити, сьогодні вночі ворог знов скерував свої ракети в район аеродрому у Старокостянтинові, повідомили у Хмельницькій ОВА. Нагадаю, там розташоване штатне місце базування бригади тактичної авіації. Її окупанти, ймовірно, й намагаються уразити. Сьогодні в Україні відзначають День повітряних сил. Володимир Зеленський привітав з професійним святом. Вже понад 14 тисяч бойових вильотів нашої авіації за час війни. На рахунку захисників неба з початку повномасштабного вторгнення понад 3,5 тисячі знищених повітряних цілей ворога. 350 літаків та вертольотів, 1200 крилатих та 24 балістичних ракети, понад 2 тисячі збитих дронів, 13 кинджалів. І настане час, коли в українському небі не знайдеться жодного місця жодному російському винищувачу, жодній російській ракеті та жодному дрону окупантів, написав Володимир Зеленський. Україна отримала від Франції нові далекобійні ракети «Скальп», повідомив Володимир Зеленський. Париж відправив Києву експортну модифікацію «H». Дальність польоту може складати до 290 кілометрів. Раніше Олексій Резніков повідомив, що загалом від Франції надійде півсотні ракет. Варто відзначити, «Скальп» – це аналог британської «Шторм Шедоу». Нагадаю, раніше очільник українського оборонного відомства повідомив, що Україна і Франція підпишуть у Вільнюсі меморандум щодо навчання українських пілотів на F-16. У партії Шольца не проти передачі ракет «Таурус» Україні. Соціал-демократична партія німецького канцлера змінила думку щодо постачання крилатих ракет, пише видання «Вельт». Мовляв, контрнаступ пробуксовує. Україна не має значних військово-повітряних сил для його підтримки. Соціал-демократи наголошують, що допоможе лише керована зброя, така як крилаті ракети «Таурус». Саме з їхньої допомоги українська армія могла б подолати мінні поля, встановлені росіянами, і відвоювати свої території. Офісі президента підбили підсумки так званого мирного саміту в Саудівській Аравії. Розмова між представниками країн була відкритою і чесною, розповів керівник Офісу глави держави Андрій Єрмак, який і очолив українську делегацію. Говорили про радіаційну та ядерну безпеки, розширення зернової ініціативи, звільнення полонених та депортованих за формулою «всіх на всіх».
тощо. За словами Єрмака, деякі з представників мали різні погляди. Однак усі країни засвідчили відданість принципам статуту ООН та міжнародного права. У саміті взяли участь більше 40 країн. Сторони домовились продовжити роботу на різних представницьких рівнях задля встановлення справедливого та всеосяжного миру. Наступний раунд консультацій після зустрічі в Джиді можливий до саміту G20 в Індії, пише Bloomberg із посиланням на джерела в МЗС Франції. Підбитий новоросійську Оленегорський горняк підперли 4 суднами. Уражений десантний корабель не здатний самостійно триматись на воді і може перекинутися. На супутникових кадрах видно, що його підтримують кранами, щоб відремонтувати пошкодження. Крім того, добре видно, що корабель пришвартували на захищеній стоянці. Нагадаю, в ніч проти 4 серпня СБУ успішно провела спецоперацію в бухті Новоросійська. Міноборони Росії, як завжди, заявило про відбиття атаки. Однак пізніше у мережі з'явились фото та відео з пошкодженим кораблем. У Підмосков'ї палала фабрика спортивних товарів «Леко». Вогонь охопив понад 500 квадратних метрів, повідомляє телеграм-канал «Меж». За попередньою інформацією, постраждалих немає. Що стало причиною, займання з'ясовують. Очевидці фіксували стовп чорного диму, який підіймається у повітря на десятки метрів. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу. Футболіста збірної Росії не пустили на літак до Чехії. Захисник «Зеніту» В'ячеслав Караваєв не зміг вилетіти з Стамбула. Йому повідомили, що Прага не приймає громадян із російським паспортом. Футболіст добирався альтернативним шляхом. Полетів до Австрії, а звідти вже автомобілем до чеської столиці. Нагадаю, наприкінці липня Чехія депортувала російську тенісистку. Поліція не дозволила спортсменці перетнути кордон країни. Ім'я цієї тенісистки не називають. Польща виявила витік на ділянці трубопроводу «Дружба», що йде до Німеччини. Зараз відвантаження нафти призупинили однією з двох ліній. Про це повідомляє Bloomberg. Причина витоку поки невідома. Експерти розпочали розслідування. За словами оператора, інші об'єкти «Дружби», включно з ділянкою в Померанії, яку використовують для перекачування сирої нафти в Німеччину, працюють у нормальному режимі. Польський оператор трубопроводу «Перн» планує відновити перекачування сировини у вівторок вранці. Нагадаю, нафтопровід «Дружба» транспортує нафту з Росії до країн Центральної та Західної Європи. На узбережжі біля Одеси обвалився схил. Загинула дитина. Трагедія сталася на пляжі у селі Фонтанка, що біля північної околиці Одеси. Там стався зсув ґрунту на березі моря. Засипало 10-річного хлопчика. Він помер до приїзду швидкої та рятувальників. На місці події працювала слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Рятувальники, а також медики. Сув довелося розібрати, щоб переконатися, що під ним більше нікого немає. Усі обставини події з'ясовують. Щонайменше 4 людини загинули у Словенії внаслідок шквальних дощів і повеней. Про це інформує Deutsche Welle з посиланням на словенські ЗМІ. Видання зазначають, що після 3 жертв, про які стало відомо напередодні, у суботу влада знайшла тіло чоловіка на околиці столиці Любляни. Крім того, через екстремальні погодні умови щонайменше 5 громадян Нідерландів зникли безвісти, повідомило Міністерство закордонних справ. Прем'єр-міністр Словенії заявив, що негода призвела до матеріальних збитків на суму близько 500 мільйонів євро. Він назвав повінь найбільшим стихійним лихом в новітній історії Словенії, яке зачепило 2/3 країни.